Мрію стати поліцейським. Син героя України Володимира Островського Дем'янчик святкував день народження. Йому лише 6 років, але хлопчик уже знає, ким хоче стати в майбутньому. Місцеві правоохоронці вирішили зробити йому подарунок. Чи сподобався він хлопчику? Дивіться далі. Сором'язливий хлопчик з розумними, але сумними очима. Дем'янчик відзначив свій 6-й день народження. Для дитини це мало бути радісне свято, але є причина для суму. Торік саме в свій день народження Дем'янчик востаннє бачив свого тата, героя України Володимира Островського. Посмішка на обличчі сина нашого краянина, який віддав своє життя за волю України, з'явилась, коли приїхали його привітати правоохоронці. І не дарма, бо він мріє стати поліцейським. А ми їдемо у поліцейський відділ. Поїдеш з нами? На машині? О, клас! Скажи, будь ласка, скільки тобі сьогодні років? 6. А ким ти хочеш стати? Поліцейський. У Коломийському відділі поліції не змогли не здійснити мрію Дем'янчика. Правоохоронці кажуть, хотіли бодай на трохи покращити настрій дитині. Приїхали з подарунками і сюрпризами. Дем'ян втратив на війні найдорожче – це батька. Але Росія ніколи не зможе забрати в нього щасливого дитинства. І наш обов'язок – зробити все для того, аби Дем'ян і всі діти жили під мирним небом у вільній незалежній Україні. В нього дуже гарна мрія – стати поліцейським. І сьогодні ми проведемо з ним один день, покажемо йому і зробимо його день сьогодні насправді щасливим. В свій день народження Дем'янчик приймав вітання від рідних, поліцейських, військових. Усі бажали йому здійснення мрій і віри у світле і вільне майбутнє. Батько пішов на війну, а це був день народження, щоб привітала поліція, бо саме поліцейський, хлопчина в захваті від поліцейських, від форми, від цього всього такого, знаєте, військового. І державницького. І от сьогодні ця мрія втілилася в життя. Я розумію, що це будуть надзвичайні емоції дитини, бо я пам'ятаю своє день народження, що з 5 рочки, я пам'ятаю все-все до крайності, як це відбувалося. Тому я думаю, що це буде пам'ять йому на все життя і, напевно, це буде якраз і дороговказом йому по житті. Зараз найголовніші люди в житті Дем'янчика – це мама, сестричка і бабуся. Вони завжди поруч, водять його в дитячий садочок, займаються навчанням та дозвіллям. Сестричка Віка зовсім по-дорослому привітала братика. Щастя, здоров'я, щоб він ніколи не хворів і все в його житті складалося, щоб ангели-охоронці його оберігали. Аня – дружина Володимира Островського. Історія їхнього кохання особлива. Вони познайомились на Майдані, коли відстоювали незалежність України. Стали підтримкою та опорою один одному. Але відомий на Коломийщині як справжній патріот Володимир відразу з Майдану пішов в зону АТО. Там був важко поранений. Щоправда, це його не зламало і не зупинило. Він продовжував боротьбу. І 25 лютого 2022 року, як почалася повномасштабна війна, поїхав у саме пекло. Цей день став останнім, коли він був разом з родиною. Почуття насправді дуже змішані, тому що і радість, і трішки сум. Тому що радість чому? Тому що в синочка день народження, і ми безмежно, звичайно, щасливі і радісні, бо маємо можливість його вітати. Все-таки тут спокійно більш-менш у нас. Але сумні, тому що рівно рік назад наш тато пішов на війну, Островський Володимир. Ми останній раз його бачили в цей день, і рік назад було зовсім все по-іншому. Ми ще наче при тих всіх умовах були щасливими, тому що ми були разом все-таки. А зараз я намагаюся, звичайно, дарувати дітям ті емоції, хоча б якісь, які могли б робити їх щасливими. Тому я дуже вдячна всім, хто відкликнувся на мою таку ідею, адже Дем'янчик дуже полюбляє поліцейських, він мріє стати поліцейським, він знає, що це сила, що це впевненість, справедливість, за яку завжди боровся наш тато. Ось тому дуже дякую всім, хто долучився, і думаю, що нам вдалося сьогодні зробити прекрасні емоції для нашого Дем'яна. Герой України Володимир Островський загинув від рук окупанта 12 березня 2022 при обороні Києва. Посмертно нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Пам'ятну дошку в його честь встановили на рідній школі.
А його кохана Аня та мама тепер навчають патріотизму Дем'янчика і Віку, віддають шану усім героям і бажають Україні якнайшвидшої перемоги, а дітям жити в мирній, щасливій, незалежній Україні. Насправді дуже важко, і зараз ось уже буде скоро рік, як нема нашого тата, і дуже важко. Ну, важко, тому що ми розуміємо, що це назавжди, що його вже більше ніколи в нашому житті не буде. Але як вчить наш капелан, що ми повинні жити, і я зараз прокручую в своїй голові ці слова: жити заради діток, адже діти – це наше майбутнє, і Володя пішов на війну заради дітей, заради своєї сім'ї, щоб нас вберегти. Тому у мене обов'язок підтримувати і допомагати ростити дітей і, звичайно, підтримувати світлу пам'ять про нашого героя Володимира Островського. Дем'янчику хочемо всі побажати, і сестричка, і бабуся, і всі, хто доєднується з родини, щоб він завжди відчував себе радісним, щасливим, щоб він не переставав посміхатися, і щоб всі його мрії, дитячі мрії, завжди здійснювалися. Ну і, звичайно, щасливої долі і Божої опіки, і захисту, і ми, між іншим, дуже сильно відчуваємо підтримку і захист нашого татуся з неба, нашого Янгола. Надія Ніплюхіна, Андрій Гарашчук для подій телеканалу НТК.